Доброго вечора, зичить вам інформаційна служба каналу ТТБ та я ведуча Наталя Михайлієва. Традиційно розпочинаємо випуск з короткого огляду найактуальніших подій дня. У Тернополі відкрили меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Тарасу Слободяну. Усучаснення, тобто підвищення і перерахунок пенсій уже з 1 жовтня чекає на українців. Тернопіль – місто, що залишається в серці. Під такою назвою перший офіційний проморолик про обласний центр сьогодні представили у міській раді. У Тернополі відкрили меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Тарасу Слободяну. Меморіал встановили на фасаді будівлі Центру європейських та міжнародних студій Тернопільського національного економічного університету, де навчався і працював Тарас. Тарас Слободян родом із Тернополя. Хлопець перебував на Майдані під час заворушень у Києві. Потім безслідно зник. Його закатоване тіло знайшли у лісі на Сумщині. Точної дати смерті встановити не вдалось. Відомо лише, що сталося це у грудні 2013 року. Президент України посмертно присвоїв йому звання Героя України та удостоїв ордена Золота Зірка. Я тільки хочу всім щиро подякувати і вклонитися. Всім ректору насамперед університету, викладачам, студентам за пам'ять і добрі слова про нашу дитину. І всім хочу щиро подякувати всім присутнім, які знайшли вільний час і прийшли сьогодні сюди. І побажати всім основне міцного здоров'я і миру нашій державі, щоб не плакали матері, щоб не гинули наші сини, батьки. Чоловіки. Минуло 3 роки, як Тарас загинув, а батькам досі важко говорити про цю втрату. Кажуть лише, як пишаються сином. Вдячні, що про нього не забувають. Я дуже дякую ректору і за пам'ять про сина і всім присутнім цьому. За пам'ять про сина і те, що вони пам'ятають не тільки сина, як бачите, приїхали родини і інших героїв Небесної Сотні, що їх пам'ятають. А це дуже багато. Особливо для батьків це більше, як певне життя. На жаль, їх немає з нами, але хоч пам'ять про них є і люди пам'ятають. Шанувати героя прийшли рідні, друзі, колеги з університету, представники влади, священнослужителі і небайдужі тернополяни. На церемонію відкриття завітали й сім'ї інших героїв Небесної Сотні. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Усучаснення, тобто підвищення перерахунок пенсій уже з 1 жовтня чекає на українців. Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення схвалив законопроект щодо пенсійної реформи до другого читання. Згідно пунктів пенсійної реформи, до кінця 2017-го необхідний мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію залишається незмінним – 15 років. З 1 січня 2018 року для виходу на пенсію в 60 років українці повинні будуть мати страховий стаж 25 років. А вже з 2028 року 35. Як сприймають реформу тернополяни і чи вірять в позитивні зміни, дізнавалася Юлія Валах. Зіновій Володимирович має майже 40 років трудового стажу. Пенсіонером став 7 років тому. Перші роки отримував пенсію більше, ніж $1000. Каже, порівняно із грошима, які отримує зараз, це була величезна сума. В те, що усучаснення пенсій принесе позитивні зміни, не вірить. Прошу вірити нашій державі. Не буде більше пенсій, тому що ми що... Тих 2% росту економіки – це смішно, це враховуючи рістін та дещо. Хочучи вас потішити, я думаю, що коли дійдете ви до пенсії, то взагалі нічого не буде. Загалом більшість тернополян пенсійного віку позитивів не бачать. Пенсія мала, ціни ростуть, а тому її збільшення на кілька сотень не допоможе повністю себе забезпечити. Багатьом із них грішми допомагають діти. Люди пенсійного віку кажуть, що коли лише пішли на пенсію, то отримували в 3 рази більше. З кожним роком жити стає все важче. На пару копійок повисять, а ціни пішли, що не дасть? Нічого не дасть. Ну та це треба збиратися на цвинтар пенсіонерам. Тільки так. Це про які може бути йти покращення? Люди добрі. Це жах, що твориться. Пані Дана в Україні пенсії не отримує. Вже 17 років працює за кордоном і каже, там система працює для людей. І в першу чергу покликана забезпечити тих, кому дбати про себе важче. Там пенсіонери на першому плані забезпечують. Пенсія нормальна. Можна жити місяць часу без
як то кажуть, щоб допомагали діти, онуки. Велика різниця, до речі, між Україною і Європою. Дай Боже, щоб вступили в Європу. І так жили, як вони. Про збільшення пенсійного віку тернополяни теж говорять з негативом. Замість того, щоб давати робочі місця молоді, в країні змушують працювати старших людей. Це, кажуть, нелогічно. У мене таке враження, що скоро молоді будуть мати роботу, старих водити на роботу. Бо будуть шукати, де робота. 63 роки. Трошки важкувато, напевно. В пенсійному фонді пояснюють, низькі пенсії є наслідком того, що раніше українці отримували невисокі зарплати. Запропонована реформа повинна все змінити, адже від жовтня пенсії будуть нараховувати за новою формулою. Тепер на пенсію впливатимуть середня заробітна плата пенсіонера, середня зарплата в Україні, тривалість страхового стажу і вартість одного року страхового стажу. Загальної кількості пенсіонерів, яких буде стосуватися перерахунок, більше 75% отримують підвищення пенсії. Приблизно 43% з загальної чисельності перерахованих пенсій пенсіонери матимуть до своєї пенсії добавку не до 200 гривень. Від 200 до 500 – це 22% пенсіонерів, від 500 до 1000 – це 19% пенсіонерів. І підвищення пенсії в сумі понад 1000 гривень отримує 16% пенсіонерів. Розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб буде змінено з 1 жовтня цього року. На сьогодні цей розмір становить 1312 гривень, буде становити 1373 гривень. Якщо ж особа на досягнення пенсійного віку не має необхідного трудового стажу, то вона матиме змогу його доопрацювати і вийти на пенсію пізніше, або ж оплатити пенсійні внески за потрібні місяці. Причому сума доплати за один місяць – 704 гривні. З впровадженням осучаснення пенсії з'явилося таке поняття, як «пенсійний коридор». Тим, хто виходитиме на пенсію у 2028 році, потрібно буде мати трудовий стаж не менше 35 років. Щодо перерахунку пенсій, то у 2018-му на її розмір впливатиме середня зарплата за 2016-17 роки, а в 2019 році – за три останніх роки. Юлія Валах, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Тернополяни у соцмережах скаржаться на довжелезні черги у міській дитячій поліклініці. Мовляв, аби отримати довідку від лікарсько-консультативної комісії, батьки із дітьми чекають годинами. Чи дійсно є проблема з проходженням обстеження, перевіряла наша знімальна група. Тернополянин Роман Боднар на своїй сторінці у Фейсбук виклав відео переповненого людьми коридору перед кабінетами лікарсько-консультативної комісії у міській поліклініці. Десятки людей – школярі, батьки, мами з немовлятами. Сьогодні у поліклініку навідались і ми, однак натовпу не застали. Можливо, такі черги бувають не щодня. А може справа в тому, що про свій прихід ми заздалегідь попередили адміністрацію лікарні. Скільки ви чекаєте в черзі? Ну, вже хвилин 20, напевно. А черги великої немає? Ну, та ні, нема такої. Як в які дні? Деколи можна і півдня просидіти. Особливо, коли студенти проходять медогляд. А так то нема. Лікарі стверджують, що видавати довідки школярам почали ще у червні, тож було достатньо часу, аби привести дитину на огляд. Пояснюють, нещодавно у поліклініці справді були значні черги, тому що батьки тягнуть із медоглядом до останнього моменту. Медики кажуть, що намагаються вирішити це питання. Тепер на комісію ЛКК направляє дільничний лікар, записуючи дитину на певну дату. Батьки не своєчасно прийшли, не своєчасно звернулися, а тому це створює певні незручності і для батьків, і для лікарів. Чому? Тому що школа вимагає довідку, а довідку батьки хочуть отримати всі і в один день. І тому ці застереження, що ми даємо з 1.06, були висновлені на нашому сайті нашої лікарні і були повідомлені батьків. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо ще таку ситуацію, що деякі діти ще приходять до нас для того, щоб отримати довідку. Ще одна проблема, яка тривожить батьків – черга спільна і для школярів старшого віку, і для маленьких дітей. Тут, кажуть медики, зарадити нічим не можуть. Не мають змоги приймати дітей різного віку окремо. Розділяють лише потік хворих і здорових осіб. Загалом у поліклініці щороку видають близько 2000 таких довідок. Щодня комісію може пройти не більше 70 осіб. Цьогоріч обстеження пройшли уже 1400 учнів. Соломія Струс, Андрій Черничук, Вісті ТТБ. Відчути себе бійцями принаймні на якийсь час мали нагоду працівники тернопільських ЗМІ.
Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади навчали журналістів азам вогневої і тактичної підготовки. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На базі навчально-тренувального центру у селі Біла військові Тернопільської окремої артилерійської бригади провели заходи з вогневої і тактичної підготовки журналістам Тернополя. Мета сьогоднішнього заходу – цивільним журналістам, нашим колегам продемонструвати усі за і проти військової справи, я маю на увазі, на навчальному полігоні, на навчальному центрі в селі Біла, для того, щоб вони могли реально оцінити, як займаються військовослужбовці не на словах і камерою, і пером, а в ділі. Сьогодні вони продемонстрували високу спортивну майстерність, змогли спробувати пройти цілу смугу перешкод і зрозуміти, що таке в умовах наближених до бойових тягнути пораненого зі зброєю, з бронежилета в екіпіруванні, а також оволоділи вогневою стрільбою, що дало можливість ще раз досвідчитись, переконатися, чи влучні, чи вправні є сьогодні журналісти, а можливо і завтра вони вже будуть журналісти десь в зоні проведення терористичної операції. Також відбулись практичні заняття зі зброєю. Зокрема, журналісти змогли власноруч опанувати процес розбирання АК-74. Це необхідно вміти в бойових умовах, кажуть військові. А ще, екіпірувавшись бронежилетами, дійники випробували свої можливості, долаючи смуги перешкод. Ми сьогодні з колегами пробіглись по смузі перешкод. Ну, якби я спочатку знав, яка це смуга перешкод, я б задумався, чи бігти, чи не бігти. Дійсно, все було в таких натуральних умовах, з вибухами, з мокрим болотом, з мокрими гірками, де всі падали один одного, прикривали, підставляли плече, побігали. Ну, дійсно, на славу, і треба готуватись і мати хорошу фізичну підготовку. Низький уклін усім нашим захисникам, особливо тим захисникам, які зараз в АТО 44-ї бригади, і всім захисникам, які зараз знаходяться на Донбасі. Дякую вам за те, що нас захищаєте. Низько вхиляємо свою голову. Треба мати хорошу фізичну підготовку, морально дуже бути стійким. І людина, яка знає, що вона робить, і Тоді так. Якщо людина без підготовки, то це дуже важко. Також представники ЗМІ здавали залік на влучні стрільби і показали високі результати. Журналісти висловили необхідність, аби такі заходи проводили частіше, оскільки чимало колег працює в зоні АТО. Богдан Боненчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Невідома намагається покінчити життя самогубством. Саме таке повідомлення надійшло на лінію 102 близько 23:00 від мешканців будинку на вулиці Морозенка, що у Тернополі. На місце події оперативно прибули працівники поліції, які на даху багатоповерхівки виявили жінку, яка перебувала в стані афекту та кричала, що не хоче жити. Як розгорталися події далі, дивимося у сюжеті. Що ти таке говориш? Чуєш? У тебе троє дітей. Ти говориш, ти маєш заради чого жити, в тебе є діти, правильно? Скільки в тебе? В тебе троє. В тебе діти. Я не можу тягнути сама. За словами інспектора патрульної поліції Романа Іваника, завдяки злагодженим професійним діям працівників поліції, життя 32-річної тернополянки було врятовано. Прибувши за вказаною адресою, піднялися на горище будинку, там де побачили вже зразу сусідів, які піднялися також наверх, намагалися заспокоїти жінку. Підійшовши до неї, схопили її за руки, відвели в сторону. Нам вдалося налагодити словесний контакт з даною громадянкою, після чого вдалося з'ясувати причину її дій. Поспілкувавшись із краянкою, правоохоронці дізналися, що вона самостійно виховує трьох малолітніх дітей, допоки чоловік відбуває покарання в місцях позбавлення волі. Заспокоївшись, жінка розповіла, що на такий відчайдушний крок її підштовхнуло скрутне матеріальне становище, в яке раптово потрапила. Поліцейські викликали на місце події бригаду швидкої медичної допомоги. Медики доправили потерпілу до Тернопільської обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні. Вночі в Тернопільську психоневрологічну лікарню бригадою швидкої допомоги в супроводі працівників поліції була доставлена мешканка міста Тернополя в зв'язку з суїцидальними думками і висловлюванням. Дала згоду добровільно на госпіталізацію і була оглянута комісією лікарів-психіатрів і виписана з стаціонару. We'll be right back.
Тернопіль – місто, що залишається у серці. Під такою назвою перший офіційний проморолик про обласний центр сьогодні представили у міській раді. До роботи над створенням відео долучилися відомі особистості українського кінематографу та музичного світу нашої країни. Розпочали працювати над створенням проморолика про Тернопіль у липні. Знімали впродовж 3 днів по кілька годин перед заходом сонця. Концепцію відео режисер придумав під час прогулянки набережної Тернопільського ставу. Люди літом хочуть до води, хочуть простору, хочуть це місто, близько знаходиться біля озера, біля водойма. І оце все життя, таке, знаєте, така Флорида українська, таке портове місто, знаєте, десь асоціація. Мені не важливо було, чи це озеро, чи це море. Я собі уявив, що я собі просто літом відпочиваю біля водойми, катери, люди щасливі, і все воно таке, ті доріжки. Ну все це десь як в Польщі, чи десь в іншому європейській країні, так, і відповідно, ми вирішили такий легкий ролик зробити, який не буде концентрувати на історії, не буде концентрувати на якихось таких важливих речах, а на відпочинку. Музику до проморолика написали тернопільський співак та композитор Андрій Підлужний та Андрій Гураль. Кажуть, працювати над написанням музики до відео було нескладно. Створювалася музика з допомогою в такому вже традиційному складі. Це я і Андрій Гураль. Це два учасника гурту «Нічлава». Насправді не було дуже складно нічого, тому що це місто, в якому я народився. Ця атмосфера такого оновлення, цього всього такої сучасності, вона навіяла відповідно такі дивовижні своєрідні сучасні ритми, які були знову ж таки впроваджені в цю в роботу, яка, я сподіваюся, не тільки там, скажімо, доповнила, а й прикрасила цей ролик, який стосується нашого рідного міста. Головні ролі у проморолику зіграли двоє тернополян – хлопець і дівчина, імена яких не називають. Відомо лише, що у звичайному житті він працює поліцейським. Вона – тернопільська модель, знана в Україні та поза її межами. Профінансували ролик в рамках проєкту «Громадський бюджет Тернопільфест». Ми робимо фестивалі і також на ці фестивалі потрібно зробити проморолик, щоб приїхали люди. І, власне, нам бракувало такого ролику, професійно зробленого, як в наших сусідніх міст, як Львів, Одеса, там є якісна така робота. І Бог нас звів дуже з хорошими людьми, які зробили знавці своєї справи, зробили дуже хороший ролик. Бюджет того ролика 84 тисячі гривень. Цілком і повністю профінансувала його міська рада. Ось, і як вже було зазначено вище, тепер сподіваємося на позитивні відгуки туристів та людей в соціальних мережах, чи там, де його побачать. У планах чиновників транслювати ролик не тільки у місцевих засобах масової інформації, а й всеукраїнських. Щоправда, спершу потрібно отримати дозвіл у Нацради з питань телебачення, куди невдовзі і надішлють відео на розгляд комісії. У мене все на сьогодні. Зі свіжими новинами чекатиму на вас завтра. І пам'ятайте, ми готуємо для вас їх з любов'ю.